там этот документ, да, в чате? Все, ваше решение, давайте, хорошо. Саш, заведешь время? Что? Время заведи. Да, заведу. Да, и Black Alpha. Все, вот это все. Наконец-то приехала, разобралась, а тут вообще. Ну, короче, Вика, я разберусь. Вратарь? Я буду менять. Давай. Вратарь? Хорошо. Я тебе буду вайбер. Да. Надеюсь, к шестой игре наладят. Ну что, друзья, повертаемся. На наступний поєдинок нашого дня у нас продовжується челендж дивізіону, в якому між собою грають колективи Black Alpha та команда телеканалів Футбол. Ну що ж, друзі, давайте коротенько про склади команд і перший гол для команди Black Alpha. Саня, постріли, що там фали міняються? Так, да, понравилось. Тільки время 19. Время не будет. Не балдей, да? Бацко. Передача и шансы сразу же забиты. Забиты не вдається, але все ж таки давайте хвилинку повернемося до складів команд. Склад колективу Black Alpha. Вони номінальні господарі. Сергій Уколов у воротах. Номер 84. Номер 13 Іван Плещак. П'ятий Рустем Гайденчук. 11 номер у Сергія Костіна. 17 Анатолій Кутько, 28-й Дмитро Плахутнюк, 99-й Олександр Семенченко і Денис Кравцов без номера. Ну і склад команди телеканалів Футбол. Зараз у них був момент, але ні, все ж таки Кутько перехоплює після цієї атаки. Плахутнюк може забивати 1-0. Black Alpha, Віка. Black Alpha 1-0. І Дмитро Плахутнюк забиває гол на другій хвилині поєдинку, виводить свою команду вперед. Ось такий у нас стрімкий початок матчу, ну і можна назвати склад команди телеканалу Футбол. Знову атака. Black Alpha не дають поки що нічого зробити. Black Alpha своїм суперникам Питько пробиває, але повз ворота. Склад команди телеканалу Футбол у воротах. Перший номер Олег Руденко, 8-й Віктор Вацько, 4-й Олег Ганишак, 9-й Богдан Костюк, 3-й Олексій Лазарєв, 3-й ще один номер Кирило Сіболь, 5-й Микола Середич, капітан команди, 6-й Олександр Шиленко, 13-й Дмитро Шиланов, 10-й Володислав Шалота та резервний голкіпер Євген Шердахов. Два порушення правил вже має колектив Black Alpha. Поки що жодного фолу у команди телеканалів Футбол. Є передача, спроба все ж таки довести справу до удару, але ні, нічого не йдеться. Ганушак, є передача у цьому епізоді. Але ні, все ж таки до удару справа не доходить. Спокійно через голкіпера вирішує зробити. Телеканалів Футбол, Вацько. Віктор Вацько, один з найкращих гравців своєї команди в плані результативності. Майже кожному поєдинку Вацько відзначається вольовою дією, але в попередньому поєдинку все ж таки вони не вистачили його проти Проліску. І зараз Петько проходить, є удар по воротах від Петька, але все ж таки сейф. Руденко у цьому епізоді, але продовжується атака Black Alpha. Плахотнюк, удар по воротах, знову голкіпер парирує, є передача, але зараз вже просто далеко вперед виносить м'яч. Виносить м'яч голкіпер, тому що дуже і дуже небезпечно було, ну і поки що Black Alpha притисли своїх суперників, і є удар по воротах. Цей удар одразу блокується, але м'яч залишається у номінальних господарів. І є закидання, але це ж таки це закидання в руки голкіпера, і боротьба зараз за м'яч, але все ж таки. І кутовий, зараз Уколов подарував кутовий команді телеканалу Футбол, тому що він міг спокійно забирати м'яч в руки, але вирішив зробити він подарунок цій радичій компанії. Ну і кутовий розігрує Бацько, є удар по воротах. Сіленко пробував, але буде ще один. Стандарт і зараз аут. Да. Є передача в центр. З голкіпером вже грають номінальні гості. Ганущак намагається Олег сам пройти, що можна грати в цьому епізоді. Бацько. І є удар по воротах від Віктора Бацька. 1-1. Бацько забиває. Гол помиляється в цьому епізоді. Ну,
1-1 стає рахунок. Фамілію хто забив? Леоненко? Витя, смотришь здесь? Больше Витя. Да, конечно. Прихватил. І знову Шалота на Вацька. Вацько може забивати другий, але ні, все ж таки Віктор Вацько забити не дається. Петько намагається розігнати атаку, але Сіденко перехоплює ще у цьому епізоді. Можна грати. І вже три фули мають гравці Блехалько, потрібно бути обережніше. Є удар по воротах, але Уколов не цей розібрав м'яч в руки, не впевнено зіграв. Уколов хвилини тому, але зараз все ж таки... Альфа знову продовжують атаку. Блакотнюк намагається розігнати. Він та Петько найкращий гравці своєї команди. Дуже технічні, можуть індивідуальними діями розігнати атаки. Ну і зараз знову Петько. Петько не може знайти варіанти продовження. Є передачу на Блакотнюка. Намагався він віддати цей пас, але все ж таки Петько перехоплює. Все ж таки м'яч для номінальних гостей, знову Ганущак розглядає атаку, йде передача на Сіболі, Сіболь на Ганущака, знову Ганущак віддає далі передачу, зараз може бути момент, Шалота в це, ні, все ж таки не вистає м'яч, буде удар від воріт. Свої команди поки що Блекальфа трохи підсіли після пропущеного м'яча. Все ж таки цей пропущений гол, скажімо так, на рівному місці вони пропустили, але ми маємо шоу, кібери також інколи помиляються, але потрібно зібратися і продовжувати. Зараз футбол знову в атаці, Сіленко. Є закидання, намагався не знайти Сіболя у цьому епізоді, але все ж таки Кирило. І 2-1 стає рахунок, і команда телеканалу «Футбол» виходить вперед, і Олександр Сіленко, як вже не помиляюся, забиває, робить рахунок 2-1 у цьому епізоді, ось так футболи виходять вперед. Ні, я увидів. Футболи. Починає атаку Блехальфа, ще у цьому епізоді не буде точних правил. Так, не буде точних правил. Зараз боротьба за м'яч, не можна віддавати голкіперу. І пресингують у цьому епізоді. Команда телеканалу «Футбол» виборюють вони м'яч. Ганущак просить передачу, так Олег отримає цей пас. Є удар в воротах від Ганущака, Уколов парирує. Кутовий удар. Для номінальних гостей не продовжують вони свою серію атак. Знову передача на Ганущака. Ганущак. Знову Ганущак проходить фланком, але піде передача на Сіболя, Сіболь може віддати. Сіболь намагався знайти Шалоту в центрі поля, але все одно аут для футболу, пас в центр штрафного майданчику, удару поки що немає. Так, не вдається пробити, але футболи продовжують атакувати. Збирається вони збавляти темпу, 4 секунди, ну і зараз все ж таки перетримали м'яч. Ганущак вже був футболів, але... Великі ініціативи у цьому матчі, після пропущеного зібралися, але зараз вже ведуть вони у рахунку, тепер вже Блекальфа потрібно збиратися. Флангом Блекальфа проходить, помиляється. Ганущак. Петько. Намагається пройти сам флангом, ще у цьому епізоді, хто перший на м'ячі, Петько, він навіть прострілює, але все ж таки у штрафному майданчику нікого немає з партнерів, і сольний прохід Петька нічим не закінчується, тепер Сіболь помиляється. Це подарунок для Блекальфа, може тут зараз користатися. Шансом
Є передача в центр на Петька. Капітан Брукальфо знову з м'ячем намагається пройти. І фол. Перший фол для команди телеканалів футболу. Небезпечний штрафний. Для Брукальфо вони одразу його розігрують, але до удару справа не доходить. Зіграно було дуже цікаво, але все ж таки безрезультативно. Зараз індивідуальний брак підводить Брукальфо. Є передача, перехоплення є. Ні, все ж таки Печко. Перший в цьому епізоді, але другий в футболі. Ні, ні. Ні, почали. Три порушення правил, так. З боку обох колективів. І одразу розганяється так від Блекальфу. В один дотик обігруються партнери, але знову індивідуальні брак у цьому епізоді. І Вацько розпочинає атаку своєї команди. Намагається Віктор пройти сам, але віддає передачу, ну і зараз вже фінально. Кальфа намагається розпочати атаку, зараз майже перехоплення, ну і поки що чимало індивідуального браку з боку колективів, як одні, так і інші помиляються, бо не можна грати у цьому епізоді без порушення правил. Було показує арбітр Петько. Сам проходить, але ні, все ж таки. Ніякого продовження атаки немає, тому що Плакотюк б'є по воротах. Можна було не торкатися м'ячем, був би кутовий удар, але все ж таки гравці Блокальфу вирішили ось так продовжити цю атаку. І там для них нічим закінчується, чим м'ячі. М'яч. До команди телеканалу футбол знову Сіленко. Може пробити сам Сіленко. Є удар Сіленка. Навіть трохи неочікуваний удар, але Микола все контролював і м'яч прилітає. Над поперечкою, проте все одно футболи продовжують створювати моменти, продовжують тиснути на суперника, хоч інколи на власні ворота вони можуть привести небезпечний шанс, але поки що в цілому гра під контролем команди телеканалів футбол, які йшли з двома перемогами поспіль, але у попередньому турі поступилися у наднапруженому поєдинку колективу «Пролісок» з рахунком 5-6. І сьогодні футболи дійсно хочуть відігратися. Ну, а Блекальфо в перемінному турі програла колективу «Фавбет», ну і також з рахунком 6-5. І хочеться все ж таки «Фавбет», хочеться все ж таки колективу Блекальфо відігратися. Четвертий фол. Вони заробляють 4 фоли, це вже чимало. 6 фолів, 10-метровий удар, потрібно бути дуже-дуже обережними. Сіленко. Є закидання, але закидання в нікуди у цьому епізоді від Олександра. Він може роздати дуже хорошу передачу. Тепер вже четвертий фол для команди телеканалів футболу. Так, по 4 порушення правил, вже багато фолів. Входимо номер 3-3, 13-й фолів. Лафотнюк. Є передача, Ганущак перехоплює, але все ж таки м'яч залишає межі поля. Олег намагався перехопити цю передачу. Майже йому це вдалося, але майже не рахується. І Плахотнюк зараз знову намагається пройти, але він все ж таки Вацька залишає м'яч. Межі поля, і що у цьому епізоді може та карта може бути. Он 5 метров должен отходить. Ну и пауза. Все ж таки арбітр жаліє в цьому епізоді. Повинна була зараз бути жовта картка, але ні. Все ж таки арбітр на перший раз пробачає. І вирішив не показувати жовту, тому що і так гра сповнена. Видно тренер був. Чималою кількістю емоцій. Зайві фоли нікому не потрібно, тому що 6 фолів. Біле. 10-метровий удар, вже по 4 порушення правил мають команди. Грати ще чималу кількість часу у першому таймі. І знову футболи в атаці. Є передача на фланг зараз. Ніякого продовження немає. Сіленко. Є Ханущак на фланзі, але пас центр на Вацька. Вацько сам намагається пройти. Вацько проходить. Вацько б'є по воротах. Стійка і не забуває Вацько не пробити дубль. Віктор у цьому епізоді. Але зараз перехоплення, шанс номер 2 для Вацька. Вацько буде бити. Є удар, але все ж таки
Гаврилова в очко пробиває і фол, і п'ятий фол для Блэк Альфа. Жовта картка буде для плохих нокаутів, який зробив п'ятий фол для Блэк Альфа. І п'яте порушення правил для Блэк Альфа, ну і більше шансів на більше права на помилку вони не мають. Вони, якщо буде продовжувати фолити, кожен наступний фол буде закінчуватися для них 10-метровим ударом на власні ворота. І Олександр Сіденко зараз біля м'яча буде він виконувати цей штрафний удар. На дальній стійці Микола Середич готується замкнути цю передачу. Одного разу він міг вже замкнути гольовий пас на початку поєдинку, але все ж таки тоді Микола пробив вище воріт. Зараз йдеться розігнати штрафний. Сіленко чисто перехоплює і вільний удар. І він свободний, так, Саш? Так, вільний удар. Вільний удар, не можна пробувати по воротах першим дотиком, ми подивимося, як розіграють цю перегляду. Цей вільний удар до Вацка доходить, м'яч пробиває Вацко, але у Колов парирує, тут же на рефлексах більше Сергій Колов. Парирував цей удар, ну, але маємо, що маємо, дуже хороший сейв від Колова, 3 хвилини 40 секунд до кінця першого тайму. Продовжують поки що вигравати гравці команди телеканалів «Футбол». І продовжують вони свій наступ. Але зараз Плахотнюк віддає передачу на Петька. Петько намагається сам розкрутити. Ганощак проти Петька. Плахотнюк. Чи буде удар по воротах? Так, є удар по воротах від Плахотнюка і кутовий. Для Блэк Альфа є передача під удар. Удар не вдається провести, Петько бореться за м'яч, але все ж таки кіпер забирає м'яч в руки. Одразу пас на Ганущака. Ганущак, прошу вибачення, Олега, на правому фланзі сам проходить і майже порушують правила проти нього у цьому епізоді, але ні, все ж таки є передача на Вацька. Вацько сам в центрі, намагається з Старевичем обігратися, ну і зараз партнери не зрозуміли один одного, Петько. Плахотнюк сам проходить. П'ять порушень правил, так у нас, друзі, вже які накали емоції. По п'ять порушень правил, ну і жовту отримує Олег Ганощак. Дмитро Плахотнюк має жовту, і Ганощак має жовту картку, і штрафний для Блэк Альфа у цьому епізоді. Право. О, друзі, який у нас перший тайм. Кожен наступний фол для обох команд стане критичним. Буде удар з 10 метрів. Ще у цьому епізоді апеляція на гру рукою в штрафному майданчику. І що, буде перегляд вару? Все ж таки, на перегляд вару на можливий предмет пенальті в ворота команди телеканалу «Футбол». Матч дійсно у нас ось такий перший тайм напружений. Челлендж дивізіон продовжує нас радувати дуже напруженими поєдинками. Якщо в попередньому матчі противника Бетім та Плейтіка також радували нас напруженою грою нічиї до кінця поєдинку та чималою кількістю болів, то цей поєдинок не відстає. Вже маємо 10 порушень правилом двох у першому таймі. 3 забиті м'ячі, накали емоції. Ваше бестолковое. Не надо, не надо тут, пожалуйста. Сейчас, ребят, посмотрим все. Виктор, Виктор, не можно. По трансляции нашли. Удачи, протез. Возле судей, да?
Так, все-таки після перегляду відеоповтора арбітр вирішив, що хто вибив у цьому епізоді, не буде пенальті. Олександр Сіленко прибирав руку і м'яч влучає в плече. І все ж таки Сіленко одразу казав, що не потрапляє м'яч в руку, але зараз арбітри підтверджують, скажімо так, цю інформацію, але все одно кутовий для Блек Альфи, розслаблятися не можна. І що у цьому епізоді і фол! І фол! Время у судді! І шостий фол для команди телеканалів футболу. Став, друзі, Олександр Петьков все ж таки заробляється. Шосте порушення правил, ну і це шанс для Блек Альфи зрівняти рахунок. Дуже хороша можливість. І Петько буде сам пробивати. Ні, все ж таки не Петько, буде бити Рустам Гайденчук. Гайденчук удар по воротах, голкіпер парирує, все ж таки не забувайте, що п'ятиметровий удар. Блек Альфи не використовують вони свій шанс, але зараз ще є у першому таймі, як у одних, так у інших. Знайти свій момент. Пересовувати правила не можна. Зараз я повністю погоджується з Миколою Середичем. У футболі вже 6 порушень правил. Але не хочеться собі ще один 10-метровий привозити. Наприкінці першого тайму Сіленко спокійно через гулки програє. Є закидання одразу. Є прийомніча на фланзі, але все ж таки чергова перехопна від Блек Альфи, є передача, може бути удар по воротах, є удар по воротах, сей голкіпера. Добивання немає, зараз падіння було без порушення правил, Шалот намагається пройти по флангу, є передача. 29 секунд. Передача заблокована, 30 секунд до кінця першого тайму. Сіленко. Боротьба за м'яч, хто її виграє, виграють і гравці Блек Альфи без порушення правил. Два в одного, зараз може бути вихід. Ні, вже повертається Сіленко. І буде кутовий. Петько просив передачу у цьому епізоді, але все ж таки кутовий для Блек Альфи у будь-якому випадку, і що у цьому епізоді було. Шістой, шістой, Саш! Саша! Ні, Саш! Саша, Саш, шістой! Шістой, фо! Шістой! Шестой. Опять было? Да. Саш, Саш. Спасибо, спасибо. А, все, ты следил, да? По 6 порушень правил все ж таки. Ось ти перший шостий фол Блек Альфа на свої ворота привозить. Ну і це хороша можливість для футболів плюс 2 вийти. У першому таймі. Дивимося, чи створюється Уколов. Є удар по воротах, і Уколов парирує, ну і поки що з 10-метровими, як у них, так і інших не вдається. Вацько пас в центр, останні секунди, і на цьому закінчується перший тайм. 2-1, друзі, на користь команди телеканалів «Футбол». Повертаємося після перерви на другий тайм, заради продовження цього цікавого та напруженого поєдинку. Вітя, Вітя, а чого ти не там? А чого ти не там? Там же я писав, тобі допомагати, що. А ти так допомагаєш, смотри. А ти будь там що? 1-2 фоловізм. 6-6. Спасибо, капітан очевидность, я там спрашиваю. Дал оператор стоїть. Витя, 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 посмотри, там фолы сброшены. Это так и должно быть. Тут во время первого тайма табло сломалось, и оно не реагирует на время. Просто все остальное работает, а времени нет. Зарядка не готова. Оно заряжено. Не надо, пожалуйста. Ну ты его просто сейчас вырубил. Бля, молодой человек, я разрубил, это я зарубил. Тебе это виднее, ну. Ну, короче, ну просто оно еще не хватало. Диви, как ты кнопку новую зробив. Витя,
а що тут кнопку не можна зробити в принципі? Ну, психую, я можна просто робити. Ні, ну якщо тебе спрашиваю, як у спеціаліста в електрики, я би там... Там кнопки гробом була, воно не держалося нічого. Я його розібрав, виявив, що кнопка робила. А то чек, двері! Ну що, друзі, повертаємося, ми на другий там поєдинку між командами телеканалу «Футбол» та колективом «Блек Альфа». Після першого тайму у нас 2-1, футболи попереду. На початку поєдинку Дмитро Плахотнюк забив м'яч та вивів Блек Альфу вперед, а далі вже настав час команди телеканалу «Футбол». Спочатку Віктор Вацько відновив паритет дальнім ударом, ну а потім Олександр Сіленко подвоїв перевагу команди телеканалу «Футбол». Ну і перший тайм запам'ятався великою кількістю неприємних епізодів, ну і також 12 мафалами на грех, по 6 порушень правил було. Ну і Дмитро Плахотнюк, він мав жовту картку, ну і зараз він міг відправитися відпочивати у цьому поєдинку, але все ж таки арбітр у цьому епізоді не дає йому другу жовту. Ну, скажімо так, Плахотнюк був на грані у цьому епізоді, але небезпечний штрафний для футболів і Ганущак біля м'яча. І Ганущак буде бити, Ганущак намагається перекинути, як елегантно намагався зіграти зараз Олег Ганущак у цьому епізоді. Неодноразово ми вже бачили на нашому турнірі, що забивали такі м'ячі команди. Ну, зараз Ганущак також вирішив це зробити, але, на жаль, для вболівальників команди телеканалу «Футбол» у нас, як нейтральних глядачів, він не забив, але зараз ще одна атака футболів. Сіленко б'є по воротах. Уколов в руки можна брати, Уколов. Сергій Уколов в руки, він не любить брати м'ячі, він нам вже другий раз показує, що не хоче він брати в руки м'ячі, все ж таки. Головне, щоб це не стало критичним фактором у цьому поєдинку. Плахотнюк розвиває атаку, є передача. Пичко забиває, 2-2, стає рахунок. Відіграються Блек Альфа, ну і знову вони забивають гол. На старті як першого, так і другого тайму. Спочатку Пичко віддав на Плахотнюка, зараз Плахотнюк на Пичка. Рахунок у нас стає 2-2, друзі, ну і що? Так, починаємо все спочатку. На 2-й, 22-й хвилині, ось так, яка у нас магія цифр. Вацько. Сам проходить Віктор, головне не втратити м'яч. Пас на Сібеля, Сібель в центр міг віддати передачу, але ні, все ж таки. Передача не проходить. Футболи продовжують атакувати, Сібель намагається пробити, але ні. Яка передача п'ятою, Печко розганяється проти двох, але Вацько на досвіді, Віктор читає. І проходить двох і дає далі пас. Кирюк, давай вже. Але на цю передачу ніхто не пішов, не по обличчю Вікровацька, можна зрозуміти, що не залишився. Він задоволений цією ситуацією, але зараз проти по флангу. Ой. Що в цьому суді буде так? Буде м'яч для Блек Альфа, без порушення правил було зіграно у цьому епізоді проти Богдана Костюка. І м'яч для футболів. Ми продовжуємо поєдинок. І футболу буде засвоїти м'яч за бокову лінію, головне не помилитися. Так, спокійно, через гулки програють. У цьому епізоді є пас на Ганущака. Ганущак пробиває, ну кутовий зробляє він для футболів. У першому таймі чимало шансів після кутових було футболів. Вацько. Є передача на Ганущака. Ганущак може дати в центр. Є пас під удар, є удар по воротах, небезпечний удар. І кутовий. Для номінальних гостей, але продовжується цей тиск від Вацька та компанії, не хочуть футболи забити, дійсно пропустили вони на початку тайму. Не став, друзі, м'яч все ж таки для Блек Альфи, не погоджується з цим.
ці команди телеканалі футболу, вважають, що їх був м'яч, але наш арбітр Олександр Кульша вважає по-іншому. Він зараз Плахотнюк пробиває по воротах. Дуже потужна гармата у Плахотнюка. Вирішив він в центр поля завдати удар, але удар не точний. Знову Ганущак розпочинає атаку свої команди, є передача, але передача в бровку і втрата. Якщо в першому таймі гравці команди телеканалу футболу розігрували більше позиційні атаки, не намагалися віддавати такі закидання далеко вперед, то зараз вони все ж таки розпочинають знаходити партнерів більше до штрафного майданчика суперника, хочуть вони якомога швидше забити, але головне, щоб це не призвело до проблеми. 2-2, вихід знову Петько, Плахотнюк, ця зв'язка може спрацювати в третьому сьогоднішньому матчі, є удар по воротах від Плахотнюка. Але м'яч летить вище. Яка зараз пожежа було в штрафному майданчику, ну і футболу. Другий тайм розпочинають не найкращим чином. Потрібно їм зараз ще змінювати у власній грі. Або забивати цей момент. Удар по воротах з метру. Не забувають, який шанс у порожні ворота. Не забуває команда телеканалів футбол. Ну це 200-відсотковий момент, який не реалізовує Владислав Шелотов у цьому епізоді. Ну, друзі, потрібно таке забивати. Звісно, у кожного все буває, але потрібно забивати. І як то кажуть, не забуваєш ти, забувай тобі. Зараз майже це спрацювало в протилежний бік, але ні, все ж таки. І Блек Альфа також не забуває свій момент. Ну і що, друзі, невже це у нас буде другий тайм? Нереалізованих шансів та можливостей. Ганущак, є закидання, удар по воротах. Який ще один удар по воротах і знову. Владислав Шелота пробиває в цьому епізоді. І ще один шанс від десятки команди телеканалу футбол. Ну і на два м'ячі вже могли награти. Але ні, все ж таки забити не вдається. Ну і що буде наприкінці поєдинку, якщо все таки продовжиться? Мені навіть страшно уявити. Але, друзі, продовжуємо поєдинок. 5 хвилин пройшло. Лише у другому таймі, а ми ще бачили вже забитий м'яч. 200-відсоткові шанси футболів, удар Ганущака, поперечку залітає м'яч. Ну які моменти, вже на порожні ворота майже викочують, але все ж таки або поперечка, або м'яч летить поруч зі стійкою. Ну, поки що це поєдинок на реалізації. Знову зараз атакують футболи Шалота. Перехопне від Плахотнюка може бути сильний прохід, але він все ж таки Пацько. Перший не відчує в цьому епізоді Віктор. Все ж таки в атаці зараз Блек Альфа. Момент може бути, є удар по воротах, але тепер вже Блек Альфа в цьому моменті забувають. Нереалізований Ганущак, є передача на Середича, Середич може сам пройти Микола у цьому епізоді, але він все так Миколі Середич не вдається. Нічого у цьому моменті, але все одно він зберігає м'яч для своєї команди. І другим темпом буде продовжуватися ця атака. Через Руденка грають. Руденко дуже часто підключається голкіпер команди телеканалів футбол. І ось зараз чудово він підключився. Він перекусив потенційно небезпечний контрвипад від Блек Альфи, але уколи зараз вирішив здивувати всіх у цьому епізоді. Опиняється вниз? Вверх вниз? Да. Ні, Анна і так знімає, кіно не так сьогодні. Петько. Ні, ну, тут нічого не видно буде. Ну, взагалі вона направляється, але вона вже зафіксована. Вацько. Перекуплі м'яч проти двох. Віктор, і порушення правил, і другий пол для Блек Альфи. Сіленко може бити, є удар по воротах від шостого номера, але цей удар заблокований, ще один удар, але все ж таки авантюрний, ще раз у коло вб'є, і ще раз у коло вб'є. Там з ворота, ну і, як я кажу, правда, влучив, два не влучив, а третій там може і залетіти. Сергій Колов може саме таким чином намагається забити для себе м'яч, навіть просто виправитися за свою помилку першого тайму, коли він пропустив від Віктора Вацька, але продовжує.
продовжується атака від команди телеканалів «Футбол», Котовий розігрує Силенко. Є передача на Руденка, Руденко. Знову на Силенка, Силенко на Вацько. Вацько, Вацько просто коло по цьому епізоді першому мечі. Середич вже на дальній стійці готувався замикати цю передачу. Все-таки до Миколи м'яч не доходить, але все одно цей натиск продовжується. Тиснуть цю. Гравці команди телеканалу «Футбол» поздно, Вацько, і Вацько зараз не забуває, але це вже п'ятий момент, коли гравці команди телеканалу «Футбол» мають супер можливість для того, щоб забити, але все ж таки не вдається, надається, тому що зрадницький м'яч у другому таймі не лежить. Ворота Блекальку, або можливо це бачимо, коли це колективу Блекальку, тому що не могли вже пропускати не один, не два м'ячі. Але майже ще маємо, рахунок у нас 2-2, залишається грати ще попереду. 10 хвилин, таймі номер 2, Вацько, пас на Середича, Середич. Він нічого не робить. Оце? По-моєму, так. Руденко. Я передачу на Ганущака. Ганущак. Може пробити Олег. Олег намагався пробити. Запитання, друга спроба. Ще один удар блокується від Ганущака. Можна грати у цьому епізоді. Перший гол для команди телеканалу «Футбол». Нагадую, що у першому таймі з двох команд було по 6 порушень правил. Ну і зараз поки що 2-1. Можемо сказати, що другий тайм набагато менш контактний, ніж перший, але це мені здається до кого часу. Момент Дальфа, ні, все ж таки. Цей шанс створити небезпечний контакт. Це чим-то спеціально не закінчується. Але є закидання, нічого собі зараз пішли. Прийом розвитався. Олексій Лазарєва, але все ж таки, в цьому епізоді буде аута для Кальці, це можна зіграти атаку, ну і м'яч не вкотився у цьому епізоді. Зараз справа трохи підводить колектив для Кальпа. У таких епізодах, коли вони в другому таймі не дуже багато часу атакують і втрачати можливість зіграти стандартне положення біля штрафного майданчика суперника, потрібно використовувати, а не помилятися, але тим часом футбол в атаці і продовжується атака, є удар по воротах, який готовий заробляє перегляду гостю. Є передача на Ганушака в центр, Ганушак біля Уколова, як на цей Сергія Уколова. Що він робить у цьому епізоді? Какая минута, Саня? Він залишається до кінця. Ніже, ніже, ніже! Давай! Просто браво уколи в цьому епізоді. Можливо, що це попередньо плакотів. Є удар по воротах Руденко. Забирає їх в руки. А ось тепер футболі вперили. Дуже небезпечно дати. Рука уколу. Перш не мечі. Це ще й передача на Пицька. Два в одного. Може бути вихід. Силенко. Силенко. Там, 3-1. Сань, так, на табло, я все. Сам, Леша, сам. Так его, блядь! Знову Силенко розганяє атаку. Знову колективу. Зараз вони разом грають. Шестерняся в цьому епізоді. Без порушних правил. Черевий раз грають. Боли, є передача. Тому що який удар поспіль вони намагаються перекинути руку і забити з власної половини, але не виходить. І вона зразу йде на іскру, щоб ти розумів, правильно? Типу, зразу. Є закидання чергове ніч, що тільки в руки. Голкіпру. Є знову закидання, боротьба. Шіпель, 2-0, 2-0, потрібно забивати. Шіпель забиває, 2-3, Шіпель. Забиває. Молодець, Кирюха, блядь! Кирюха, Шіпель, я походив, Сань. Минута. На 36-й хвилині Кирюха, Шіпель.
дубль, забирає. Виводить команду до лопати з футбол вперед. Що, що робити зараз в Гальфі? Потрібно їм забивати, вони міняти різниці, але часу залишається все менше і менше. Гальфа Батаці зараз намагаються знизити свій момент. Передача п'ятою, це мені зараз нагадало Бісєві у матчі Україна-Північна Македонія на Євро-2021, коли ще замикала передача п'ятою могла закінчитися фіаско у власні ворота. Знову вони. Може, в результаті атаку є передача. Це перше вийшли в цьому епізоді, ну і ви чуєте, як вже гравці Black Alpha емоційно реагують на дії один одного. Ребят, ніхто не просить, я не можу останавливатися. Я ж ніхто не просив. Селенко, на поворотах, а що вам надо? Попросите. Зараз я скажу. Арлос тоже наші брати міра зайняли. Точко. Селенко. Є удар по воротах, але безпечний удар. Дай, побігай, Лєжик! Дай, до початку бою. Що четвертий? Второй фол, де футбол? А, второй. І він падав. Четвертий фол зараз вже для Black Alpha. Два порушення правил команди телеканалів футболу. Олег. Номер 17. Так він вже жовтий. Ні, не получав. Чотири фала закрай. Коля, не лети! Я замороз. Коля, не лети! Потом башня. Я стою. Я тут. 4-3. 4-3. 4-3 по фалам. Заморозка вот. Я там не Мячем зараз. Чотири-три по порушенням правил, три хвилини у команді телеканалів футболу. Ганущак намагається пройти, ще у цьому епізоді по порушенням правил. Перехоплений від Black Alpha, може бути небезпечний вихід, але ні. Ганущак справили, відборолися, до кінця зараз підбору. Але все одно. Три хвилини потрібно ще протриматися до кінця цього поєдинку, щоб вибороти вольову перемогу, але три хвилини. Зараз для команди на каналі футболу може бути як вічність, тому що Black Alpha атакують Плакотню, проходить, і що без порушення правил Вацько виносить м'яч. І жовту картку Віктор Вацько зараз може отримати від арбітрів, але все ж таки на перший раз усе попередження. Але щоб вони закінчилися картку, зараз перехоплення, і що Плакотнюк у цьому епізоді чисто. І кутовий у цьому епізоді. Ви ж випили м'яч чисто. І кутовий для команди телеканалу футбол зараз. Момент! 4-2! Все ж таки Владислав Солота забиває. З третьої спроби. 10-й номер команди телеканалу футбол забиває робити. Минута 40. Минута 40. І червона картка. Ось так Дмитро Плахотнюк отримує. Червону картку. Треба залишити межі майданчик. Ось так Дмитро Плахотнюк отримує червону картку. Не показується без дії на арбітрів, але все ж таки. Орбітрі вийшов другий.
Як ти м'яко завернув, я. Кінцівка, скажімо так, змазана вийшла облик Альфи. До нього взагалі очікувано. Хоч як вони намагалися, але... Ближе к воротарю! Але... Олег, к воротарю ближе! Я поміняв там щось. Ну, на цьому футболі можна забувати ще п'яту м'яч, але все ж таки. Да, я сейчас сижу на перестанке. Просто только что забили. Ну, просто красный. Они встречают. 4-2, Остап у нас. Первый. Команда телеканалу «Футбол». Уже здобути чергову перемогу. Останні секунди залишаються. Ну і зараз дісталося. 18 секунд. Голкіпер у команди телеканалу «Футбол» Олег Руденко. А, Віка, тебе там хтось в кафе спрашивав, як його соколєва було? 13. Так, 13. 4 у футболу. А ти іспанець? Так. Мені просто не поздно на воду. Мені поздно не поїду. Так, як команди телеканалу «Футбол» все ж таки здобувають. Вони перемогли у цьому поєдинку на 99,9%. Жовту картку отримав у цьому епізоді Олексій Лазарєв у 40-й хвилині. Продовжується у нас серія карток з боку обох сторін. І Петько, потрібно бути обережніше. Плашку міняти. Червона картка. Кому червона картка? І Анатолій Петько отримує червону картку. А як то буде грати Блек Альфа в наступних матчах, якщо у них два лідери на червоних картках? Ще в трьох. Зараз вони продовжують цей поєдинок в трьох останні секунди. Блекальфі жовтий. Блекальфі? Питько красно. Це вдвоєм. Та ні, є якийсь ліміт, мабуть. Удар у штрафний для Блекальфі, але що це дасть в них мінус 2 до кінця? Як би це сумно не звучало по такому поєдинку. Є закидання на Вацька, ну і все, там закінчиться поєдинок. 4-2, команда телеканалу «Футбол» здобуває вольову перемогу. Цю перемогу у цьому сезоні. Блекальфі бажає виступити.